Котик, муркотик. 19-річна Катерина Голіцина обіймає котиків у харківському притулку для тварин, бо це її робота. Просто люблю тварин. Приїжджала як волонтер і якось закрутилося. І так вийшло. Серед обов'язків Катерини – соціалізувати та визначити характер чотирилапих. Вона любить обійматися? Вона любить обійматися, вона муркоче, як усі коти, коли їм подобається. Вона любить кусатися іноді, тому що вередлива. І ось так ось ховається, як кошеня. Допомагає обіймачка і підібрати тваринку для відвідувачів. В основному люди просто... Переважно люди дивляться, вау, собака гавкає. А їм, наприклад, потрібна собака як дзвінок, щоб гавкала з двору, але не розрізняють чому. Припустимо, собака гавкає просто, щоб з нею погуляли або приділили увагу. Тварини – це окремі особистості і треба поважати їх межі. Ось вона не хоче на руки, я її не беру. Захоче почухатись – підійде. Давай на гірку. Ось так. Красень, красень. Сядь. На. На дресувальному майданчику Катерина тренує дворічного Буча. Розповідає, собаку взяли з притулку, але за місяць повернули. Їм не зрозуміло, чому вони повертаються. Їм не подобається це все. Вони усі стрімко худнуть, коли повертаються. Тому що знову стрес, знову купа собак. Ти перевернешся сьогодні, а? Ось так. Молодець. Все йому треба усюди бігти. Вдома у Катерини тварин немає, але дівчина зізнається, хоче собаку. Я вже спілкувалася з купою собак тут, і я не можу вибрати з них одну. Тобто вони для мене усі рівні, усі підопічні і тому інше. Некомфортно вибирати собі улюбленця.